Отець Олег Сорока – військовий капелан, який розпочав свій духовний шлях капелана ще 10 років тому. Від самого початку військової агресії РФ в східних областях України 2014 року отець Олег не зміг лишитися осторонь і за покликом серця став військовим священнослужителем, аби духовно підтримати тих, хто став на захисті нашої країни. Обов'язки щоденні військового капелана так багато входить. Зранку ми проводимо молитву, потім залежить від того, які є задачі, такі і виконуємо на протязі дня. Отець Олег тісно співпрацює з італійськими партнерами. У італійському містечку українці створили благодійний фонд «Покрова», через який передають гуманітарну допомогу у вигляді харчів та теплого одягу. Військові дії, вони кличуть до того, щоб мати дуже багато ресурсу. Ми мусимо займатися волонтерською діяльністю для того, щоб допомагати військовим. Є дуже багато різних тих або інших витрат, і ми мусимо ті витрати постійно поповняти і регенерувати ті або інші якісь засоби, які потрібні для військових, бо це і війна, і витрат є дуже багато. Нещодавно військовий капелан спільно з небайдужими придбав 4 квадрокоптери. Квадрокоптер – це є тема нова, яка постала вже в останніх часах. І, власне, ми мусимо тепер говорити про нові виклики, реагувати, а не про нові виклики війни. Відповідно, ці квадрокоптери – це є вже ця тема, яка постала нещодавно для того, щоб ефективніше вести боротьбу проти російського агресора. Є такі люди, які безкоштовно абсолютно збирають той технічний елемент, той квадрокоптер. Військові капелани завжди є і будуть поруч з особовим складом, який кожен день стоїть на захисті країни. Вони своєю порадою, увагою, словом і вчинком, добротою та співчуттям оберігають душі бійців та зцілюють їхні невидимі рани, каже отець Олег. Хлопці просять про молитву, то ми беремо всі речі, які потрібні для того, щоб звершувати літургію, ті або інші молебені, бо літургію переважно ми робимо приватно, залученням деяких військових, бо не дуже є час на фронті, дуже багато, скажімо так, тих або інших літургійних богослужінь служити, це переважно в більшості короткі молебени. Але навіть під час короткої спільної молитви військовослужбовців відчувається щирість, адже так вони закривають свої духовні потреби. Вони реально розуміють, наскільки це є важливо. Важливо в їхньому побуті, важливо для того, щоб вести ті бойові дії. І найголовніше, щоб перебуваючи там, вони мали той захист. Захист від того Творця, від Всевишнього, через те, що власне в зоні бойових дій ми краще переоцінюємо цінність нашого життя. Головне завдання капелана – підтримувати дух військовослужбовців на війні і в тилу. Бути поруч, вислухати, помолитись, мотивувати і надихнути на правильний шлях. Ворог може знати, скільки у нас є ракет чи снарядів, але йому ніколи не дізнатися про силу нашого духу.